Королева Об'єднаного Королівства Єлизавета II піднялася на трибуну Генеральної асамблеї ООН у перше з 1957 року. З неї вона закликала весь світ об'єднатися і разом боротися з війнами та глобальною зміною клімату. Її величність високо оцінила діяльність організації в урегулюванні конфліктів та боротьбі з бідністю. Усе своє життя я вважала Організацію Об'єднаних Націй установою, яка творить добро. У майбутньому нам разом ще треба багато чого зробити, навіть якщо це буде важко. Найбільший виклик, з яким нині стикається світова спільнота, це тероризм, зазначила королева. Вона висловила своє співчуття жертвам терактів 11 вересня і відкрила пам'ятник 67 британцям, що загинули в них. Королева це велична жінка, якою дуже гордиться Британія. Я дуже здивована і надзвичайно рада, що побачила її вживу. У Букінгемському палаці вважають візит британської королеви до Сполучених Штатів і, зокрема, її виступ в ООН – визначальною для королівської родини подією останніх років.